Євген, ваше враження від трьохденного марафону у Коломиї? Доброго дня. Враження позитивні, тому що зараз іде активна підготовка до сезону. Для всіх команд важливо зіграти якомога більше матчів, тому завдяки таким турнірам у команд є змога зіграти ці матчі, відпрацьовувати різні напрацювання, у кожного там свої задачі, тому, звісно, це позитив. Щодо виключно самого там результату, треба подивитися, проаналізувати, як команда виглядала, де помилялися, де навпаки були гарні епізоди. Десь все-таки, скажімо так, трохи осад залишився після вчорашньої зустрічі, тому що пропустили за там, 4 секунди. Треба віддати належне команді з Коломиї. Вони боролися, старалися, публіка гарно підтримувала. І десь все-таки їхня робота, десь вони, мабуть, заслужили, а ми не допрацювали. Тому це такий, знаєте, трохи зіпсувало загальне враження. А так, загалом, звісно, радий, що ми прийняли участь у цьому турнірі. Радий, що закінчили на мажорній ноті, перемогли і в гарному настрої вертаємось до рівного і готуємося вже безпосередньо до чемпіонату. У вас, напевно, в команді був найбільший склад, адже там декілька гравців навіть не потрапляли в заявку. Є старші, досвідчені гравці і є абсолютно молоді, для яких участь у таких матчах це був важливим. Тобто сплав досвіду і молодості в одному квартеті, в іншому. Так, виходить, ви на правильному шляху? Ну, і так, скажімо, конкретно не підбираємо, щоб в четвірці був склад там, молодості і досвіду. Я думаю, що в більшості команд є і ветерани, які мають вести за собою. І, звісно, молодь – це наша перспектива, наше майбутнє. І для нас важливо давати їм шанс, давати їм час. І от, наприклад, сьогоднішня зустріч хлопці, які, скажімо так, не досить багато провели час у попередніх двох матчах, сьогодні вони відіграли, багато часу відіграли і голи забивали, тому вони молодці, вони справились, і я за них щиро радію. Чи добре, що у команди є двіечка, тобто команда «Кардинал Рівне 2», яка гратиме у першій лізі, де чимало молодих гравців будуть перебувати, скажімо так, набиратись досвіду і потім залучатись до матчів екстраліги? Ну, звісно, це однозначно великий плюс для нас. Ми постійно слідкуємо. І хлопці, які зараз вже в першій команді, і той же Микита Козлюк, і Максим Гарбулько, і Артем Малиновський, все це люди, які проходили через другу команду, вони зростають і потрапляють в першу команду. Тому я сподіваюся, що їхньому прикладу будуть слідувати і інші хлопці, які також молоді в другій команді, вони будуть прогресувати. Ми за ними слідкуємо, тримаємо, як то кажуть, руку на пульсі. І як тільки ми зрозуміємо, що є людина, яка вже готова, ми однозначно на неї звернемо увагу і будемо залучати до першої команди. Ну і вже так на завершення, можливо, питання, яке всі чекають. Прийдешній чемпіонат екстраліги. Чого очікуєте від цього сезону, де змагатиметься 12 команд? Чи є вже якісь певні напрацювання, завдання, які будуть стояти перед керівництвом клубу, поставлені перед командою? Ну, скажімо так, перше завдання, ну, це для всіх команд однозначно, це потрапити в вісімку, в плей-офф. А далі вже дивитися, як воно буде даватись чемпіонат, як буде, які ми будемо в формі, як буде ситуація з травмованими. Ну, скажу так, от, якщо мене запитають як тренера, чи хочу я там ставити максимальні задачі, однозначно. Звісно, мені не хочеться і колективу, і загалом клубу просто прийняти участь. Ми будемо від себе робити максимум, ми будемо працювати натхненно. І якщо ми будемо працювати, то я думаю, що результат рано чи пізно прийде.